Прикарпаття у чесній конкурентній боротьбі за інвестора перемогло Львівщину. Відтак у Коломиї буде зведено завод німецької компанії Leoni AG, відомого виробника кабельної продукції для автоіндустрії. Таке остаточне рішення керівництва холдингу озвучив на зустрічі з керівником області Олегом Гончаруком генеральний директор Leoni AG Штефан Шмідт. Отож, такі відомі автомобільні компанії, як General Motors та Opel, невдовзі будуть комплектуватися кабельною продукцією із позначкою «Зроблено в Україні», точніше, у Коломиї. Leoni AG планує потратити на будівництво заводу понад 6 мільйонів євро та 8 мільйонів на обладнання. Ми вирішили почати із заводу загальною площею 6300 метрів квадратних, де буде працевлаштовано 800 осіб. Спорудження відбувається у рамках розширення нашого виробництва, яке включає в себе три проекти. Цілком реально, якщо буде добра співпраця, відтак і відповідне рішення нашого керівництва концерну, то всі вони будуть реалізовані саме у вашій області. Тоді ми попросимо нові площі для спорудження нових виробничих потужностей. Прихід такої відомої компанії на терени області – це великий успіх, тому влада Прикарпаття пообіцяла всебічну підтримку проекту. Є велика складова – це робочі місця. Important component is jobs. Наповнення бюджету. Also contribution to the budget. А в тому числі і заявити на всю Європу і на весь світ, що Івано-Франківщина є привабливим інвестиційним середовищем для провідних компаній не тільки Європи і світу. Для Коломиї дуже важливий цей проект, бо великих виробництв Коломиї немає і надлишок трудового ресурсу викликає доволі сильні проблеми соціального значення. Тому ми радо вас вітаємо в Коломиї. Я вважаю, що ми вже в Коломиї практично зайшли. Завершити будівництво заводу у Коломиї планують у липні-серпні 2017 року. Тоді ж буде запущено саме виробництво кабельної продукції.